Верите в то, что до конца каденции все-таки кого-нибудь посадят? Мы имеем в виду из топ-коррупционеров, да? Ну, вторая или третья весна уже приходит, а саджати мы так и не начали. Ну, враховуючи попередню всю тенденцію минулих двох років, так як поводиться і Володимир Зеленський, і ті люди, яких він пропонує, призначає на ключові посади в правоохоронній системі, я вважаю, що ні, цього не буде. Єдине, що я би все-таки, знову ж таки, будучи політичним опонентом Зеленського і критиком, в тому числі, от, зокрема, його кадрової політики, от те, що ми зараз обговорювали останні декілька хвилин, я вважаю, що все-таки не треба, ну, якби, недооцінювати його. Він все-таки здатен до нестандартних кроків. І якщо буде певна ситуація, за певних обставин, можливо, це і станеться. Тобто, якщо буде певний складатися так політичний пазл, що йому треба буде підвищувати ставки, йому треба буде якимось чином знову актуалізуватися, піднімати свій рейтинг, показувати виконання своїх обіцянок, я не виключаю такого варіанту. Інша справа, що просто треба розуміти, що для того, щоб тут, ну, при всім моєму розумінні і співзвучності настроєм українського суспільства, яке хоче дійсно великих розслідувань, великих справ, для того, щоб успішно закрити в українських реаліях, відкрити справу і не просто її закрити, а довести до логічного кінця проти дійсно топового політика або топового якогось бізнесмена-олігарха, потрібна дійсно залізобетонна база. Тобто тут треба розуміти, що буде одразу ж перехід справи в політичну, одразу ж буде всі абсолютно, весь застосований арсенал, починаючи там від найкращих адвокатів і так далі, тому подібне. Тому тут дійсно потрібно, ну, не просто там якась, хтось там комусь щось там нашептав і потім це все розвалюється, а дійсно це мають бути документи, факти. Але для цього і потрібні правоохоронні органи, які мають цим займатися, мають нарвати всю цю історію, знаходити це все і представляти в суд для того, щоб це працювало.